В першу чергу покровителю року прийдешнього сподобається власне відображення. Гарним подарунком стануть усілякі дракони. Це і статуетки різного розміру, і магніти, і картини, і будь-яка інша річ пов'язана із вогнедихаючим. Крім того, дракону – особлення сили, успіху у справах, пошуку щастя, тому такий дарунок буде доречним під ялинкою. Друге місце займають прикраси. Тут треба бути уважним, дракон не любить нічого штучного. Тому біжутерія, навіть дуже добре зроблена, щастя у новому році не принесе. Чого не скажеш про ювелірні вироби. Різноманітні каблучки, сережки, ланцюжки та браслети не тільки потішать східного покровителя, але й тих, хто такий шикарний подарунок отримає. Ну, хочу внучок своїх поздравити з Новим годом. А є теж якісь плани, щоб бути? Да, обов'язково. Ну, може, ювелірні украшення куплю дівчинкам. Сама хотела бы? Ну, наверное, или ювелирные, или другие какие-нибудь хотела бы от мужа получить. До речі, знавці східної міфології радять, зустрічаючи 2012 рік, вдягнути золоті вироби. Це задобрить покровителя року. Ще одним популярним дарунком є парфуми. Та не всі аромати до вподоби водяному дракону. Підійдуть свіжі морські запахи. Покровителю наступного року взагалі сподобається все, що пов'язано із водою. А от вогонь, як не дивно, дракону не імпонує. Тому забудьте про запальнички, свічки та все, що пов'язано із полум'ям. Краще згадайте, у кого з ваших рідних чи друзів давно не було нового гаманця. Дракон – символ добробуту. І подароване портмоне протягом наступного року наповниться грошима. Якщо ж добробут прийшов у році 2011-му і на подарунки не шкода витратити великі суми, йдіть до магазину з цифровою технікою. Телефони і ноутбуки – предмети, що допомагають у сучасному бізнесі, а значить співпадають із намірами дракона. Ну, ви знаєте, да, увеличився рівень продаж, стали більше покупати подарки. Ми орієнтуємося на мобільні телефони і в основному, конечно, покупают мобильные телефоны. Кто чаще покупает, женщины или мужчины? Ну, скорее всего, это 50 на 50. И мужчины, и женщины. Ну, конечно, мужчины более щедры и по ценам, то есть они, их цена особо не интересует, покупают более дорогие телефончики. Для дітей традиційними подарунками стануть ляльки і машинки. Утриматись треба лише від іграшкових мечів та кинжалів. Їх, до речі, не треба дарувати і дорослим у вигляді сувенірів. Драконам не подобається холодна зброя, дарунки взагалі не мають бути гострими. Загалом головне, щоб подарунок був від щирого серця, і вибирати його треба із любов'ю та у гарному настрої. Для жени. А що присматривати, що думаєте подарувати? Не знаю еще. А сами что вы хотели получить? Диски на машину. Для подруги. А что думаете купить? Ну, вообще думала что-то полезное, типа как мышку на компьютер или, не знаю. А сами что хотели бы получить? Сами? Не знаю. У меня вроде как так все есть. Виктория Крят, Юлія Чечуліна, новини, телеканал «Луч».